Україна надзвичайно цікава за кордоном інвесторам. В цьому впевнені експерти, які зібралися на міжнародну конференцію, присвячену питанню захисту активів і техніки податкового планування. Детальніше в сюжеті нашої кореспондентки Анастасії Горбенко. Інвестиційний потенціал нашої країни за різними оцінками перевищує 500 мільярдів доларів. Про свою зацікавленість в українській економіці вже заявили багато провідних країн. З більшістю з них вже маємо низку проєктів, що успішно реалізовуються. Це, наприклад, Китай. Країна останнім часом реформує своє законодавство так, щоб спростити компаніям доступ за кордон і інвестувати в світі. Інші країни, наприклад, США, також заявляють про свою готовність прийти на вітчизняний ринок вже найближчим часом після підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Повинен і хочу, і з задоволенням констатую, що при президенті Януковичі набагато більше і кардинально багато більше зроблено в плані просування України до європейського співтовариства і інтеграції України в так зване АКІ-комунітет, в європейське право. Нинішня економічна ситуація та реформи законодавства дозволяють говорити про те, що кошти інвесторів захищені. Крім того, перед підписанням угоди про асоціацію з Євросоюзом Україна гармонізує свою нормативну базу з європейською. Одним з найважливіших на цьому шляху є закон про трансферне ціноутворення, який, на думку експертів, дозволить значно знизити мінімізацію податків через офшорні схеми. Во-первых, это законодательство нам необходимо было, этот закон нам необходимо было принять, потому что страна взяла курс на интеграцию с Европой, и во всех європейських странах, в більшості стран у світі, працює трансферне ціноутворення. Україна виконала практично всі умови для підписання угоди про асоціацію з ЄС, поміж іншим і щодо посилення контролю за банківською діяльністю. Експерти наголошують, така норма передбачена міжнародними угодами різних країн. Тобто, якщо ми розглянемо будь-яке соглашення, і це, як правило, стаття 24 або 26 обмін інформацією, воно содержить в собі оговорку, що інформація не може бути предоставлена, в том числе о собственниках, которые владеют косвенно активом каким-то, только на том основании, что является банковской тайной. Нині закордонні інвестори розглядають можливість створення в Україні міжнародних холдингів. І це насправді відбудеться після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, вважають експерти. Якщо Україна підпише угоду про асоціацію з Євросоюзом, то ця країна може бути дуже цікавою країною для іноземних компаній, щоби тут створювати міжнародні холдинги. Міжнародна спільнота вже не має сумнівів, що Україна скоро підпише угоду про асоціацію з Євросоюзом. Відтак співпраця з країнами та закордонним бізнесом ще більше посилиться. Анастасія Горбенко, Станіслав Кропольницький, БТБ.